чорні свічки, вони спалюють енергетику. Чорні. І носи ті голови вас, такі браслетики, бачиш? Це ті голови вас дуже гарно оберігає. Це натуральний камінь. Або йди в церкву і візьми теж браслетик з церкви. Я теж так думаю, щоб енергетика тебе така погана не пробила, знаєш. В церкві такі різні браслетики продаються. Там в районі 80 гривень, 70, ну тепло таке. Бейбі, єс, є окей. Baby, you back? Welcome back. Yes. Welcome back. Thank you, I'm good. Thank you. Oh my God, speedy me. Speedy money flirting with me. How you like? For me, it's kiss, it's always flirt, you know? Nothing new. Them of me.
you know nothing so much. Today, this ice come with my friend Angel. I'm chilling here, you know, and drinking beer. Wow! Very interesting. Beautiful gift. Thank you, babe. Thank you, my love. Baby, what you do? Eating? Хочешь позвать девочку? Давай, а она сейчас онлайн? А, просто покажу. Ага. Охуеть, блядь. Обляза. You can eat and sit with me, baby. Don't worry. I don't want that my baby was hungry.
my love, my sweetie. When you close this collection, you get 2,000 brilliants, yes. Thank you.
have other ideas. One mean waiting. Кто там хочет уже? Угу. Да, странно.
are, where are you? Может, энергетика там плохая, знаешь? Короче, мне хочется, чтобы мы его пригласили. Да, да. Уже что-то подарок. Энджел, знаешь, мы как все у людей, понимаешь? Ну, ху-ху-ху-ху-ху. Все. Все, снимаем. Все. Все. Сейчас это проект. Сейчас приглашаю. Ты як це? Ти потім після ефіру святою водою потім. Так, да, святою водою. І солью. Так, да, солью треба помитися. Я завжди попробую. Вже допомагаю. Коротше, підеш в душ, візьмеш солью і прямо таку мийся. Прям лицо можеш. Ну, глаза не треба. Це дуже таке ефективне.